Я вважаю, що угода по Північному потоку, кажуть, Меркель, Байден, додайте сюди Путіна. Це не просто угода між Німеччиною і Сполученими Штатами. Це тристороння угода між Німеччиною, Росією і Сполученими Штатами. Я вважаю, що це зрада, це ніж в спину. Вони нам просто вставили ножа в спину і прокрутили. До речі, нічого нового в історії немає. Згадайте, 38-й рік, серпень 38-го року, коли пакт Молотова-Ріббентропа, де німці і Радянський Союз поділили тодішню Європу, Польщу, совєти забрали собі Прибалтику, частину Польщі, німці собі забрали. Згадайте угоду між німцями і британцями, коли Мюнхенська угода, коли вони поділили між собою Чехословакію і зони впливу в Європі. На превеликий жаль, нічого в цьому світі немає нового. І тому, коли ми на когось киваємо, от вони уклали за нашою спиною. На це і варто було сподіватися, укладати за спиною слабких. На превеликий жаль, вирішили без України, за Україну і майбутнє України. Вони вважають, що вирішили. Так от майбутнє України повинно залежати виключно від нас, від нашої боротьби. Більше того, ви читали публікації американських ЗМІ, де вони дали інсайдерську інформацію, що американська адміністрація закликає українську владу не говорити гучно про ці проблеми, щоб не зірвати підписання угоди. Ну це взагалі цинізм. Все ж вони нас зраджують, да, і вони ще нам кажуть, ви помовчіть. Ребята, увесь світ хай мовчить, а ми, українці, повинні гучно говорити правду і показувати так, як є. Я вважаю, що ця угода – це один із найганебніших в історію війде, як один із найганебніших актів 21 століття. Я б сказав би, що це газовий пакт новий, за аналогією Молотова-Ріббентропа. Тепер щодо гарантії. Ви самі сказали, що Німеччина після 24-го року, відповідно до цієї угоди, має сприяти продовженню транзиту. У мене просте питання. Як Німеччина може сприяти продовженню транзиту, коли транзитом газу транзитує Росія? Як Німеччина чи Сполучені Штати можуть давати гарантії за Росію? Це Будапештський меморандум номер 2.